Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ви дивитесь «Знайомтесь іслам», де ми розповідаємо про іслам та мусульман. Ми продовжуємо обговорювати обрані хадіси. І сьогоднішній хадіс звучить так. Передають зі слів Укби ібн Амра, що посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказав: «Воістину, дійшло до людей зі слів першого пророцтва наступне: якщо ти не відчуваєш сорому, то роби, що схочеш». Хвала Аллаху, Господу світів. А потім, як зазвичай, хадіси посланця Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, є лаконічними. І не дивлячись на малу кількість слів, вони несуть в собі дуже багато смислу. І перша частина цього хадісу говорить про те, що серед пророцтв існувала певна спадкоємність. Тобто одне пророцтво ішло після іншого, і так з перших часів і аж до посланця Аллаха Мухаммада, який є останнім та завершаючим пророком та посланцем, після якого вже не буде жодного пророка аж до судного дня. І насправді всі попередні пророцтва були одностайні щодо того, що сором'язливість є дуже великою чеснотою. Саме про це йдеться в перших словах цього хадісу. Тобто те, що люди переказували одне одному з попередніх пророцтв, це одна з цих новин, які дійшли до нас, не лише єдина ця новина, але одна з цих новин, це те, що якщо людина не соромиться, то може робити що завгодно. Друга частина хадісу, в ній йдеться про те, що як розуміти ці слова. Їх можна розуміти з двох точок зору. Перша точка зору – це те, що людина, якщо насправді вона не відчуває жодного сорому, якщо не вбачає в тому чи іншому вчинку або в тих чи інших справах заборони і не знає заборони, то вона може звершувати їх дуже вільно та спокійно, якщо її серце спокійно до цього ставиться. І другий підхід до розуміння цього хадісу полягає в тому, що якщо у людини немає сорому, то вона може робити що завгодно, адже після сорому вже немає іншого важелю, який може зупинити людину від тієї чи іншої справи. Ну, це таке дуже цікаве розуміння цього хадісу, насправді. А вже ж. І взагалі, які користі ми, як мусульмани, можемо отримати з цього хадісу? По-перше, це ми маємо знати, якщо у людини немає сорому, то від неї не слід чекати чогось доброго. Це зрозуміло. Друге, згадується в інших хадісах, що сором'язливість поєднує в собі все добро та все благо. Тобто це є певною основою, відштовхуючись від якої людина може знайти та досягти будь-якого іншого блага. Це є певний фундамент. Третє – це те, що сором'язливість є одним з відгалужень віри. Тобто ми знаємо, що віра збільшується, зменшується, і вона має ступені. І сором'язливість є одним зі ступенів віри. До речі, сьогодні ми бачимо, що сором'язливість, вона відходить на другий або навіть на третій план. І це зараз не в пріоритеті у людей. І навпаки, поважають більше людей, які більш таки з наступом. Нахабні. Так, тобто нахабність вона стала основою зараз. То цей хадіс тоді як розуміти? До речі, всі ці люди, вони не відчувають сорому і роблять дуже погані речі. А на мій погляд, в цьому хадісі також йдеться про те, що ці речі, які ми бачимо сьогодні, вони тимчасові. Тобто, якщо попередні пророки передавали одне одному, що сором'язливість є великою чеснотою, то так і залишиться аж до судного дня. Адже посланець Аллаха, мир йому, він останній посланець. І нічого не зміниться в цьому питанні. Саме тому можемо сказати, що ці нахаби або нахабна поведінка, вона тимчасова і вона може і вважається чеснотою сьогодні на протязі якихось 10 або 20 років, але незабаром це все зміниться, я так вважаю. Ваджизаклахайран. Дякуємо, що залишалися з нами. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху.